Кубок Світляка. Відбувся турнір пам'яті загиблого бійця-добровольця Андрія Дрьоміна. Такі змагання із стрільби з пневматичної зброї уже шостий рік поспіль організовують у Тернополі. Долучились команди з усієї області. Цього року ми кооперувалися з іншою організацією «Ветерани-патріоти», і нам вдалося зібрати 18 команд зареєстровано, хоча бажаючих було значно більше. Але в зв'язку з тим, що ми б не могли провести даний захід такої великої кількості людей, тому ми обмежили до 18 команд. Ми залучили дуже велику кількість спеціалістів, щоб нам допомогли, і партнерів. Тобто, по-перше, Федерація високоточної стрільби України долучилася. Вони спеціально під цей кубок розробили відповідно правила, нормативи і базу, щоб ми зробили кубок пневмо, але в форматі ПРС. Цьогоріч Кубок Світляка вперше в Україні провели у форматі ПРС-пневмо. Він передбачає стрільбу із нестандартних положень за обмежений час. Такі правила розробили в Америці, а тепер апробовують в Україні. Їх адаптували для пневматичної гвинтівки. А враховуючи невеликий розмір тиру, обмежили кількість учасників. У нас всього-навсього три етапи. Перший етап – це три положення. Ми його і назвали класичний – це лежачі, з локтів сидячі і стоячі. Він виконує три постріла і далі по колу, поки не закінчиться 90 секунд. Другий етап – стрілець виконує з одного положення зі стола три різних цілі, гонги на різних дистанціях. Третій етап складається із трьох позицій – стіл і два стільці. З кожної потрібно зробити два постріли. На виконання також 90 секунд. Після цього усі бали підраховують, а переможців визначають у двох категоріях – найкраща команда та найкращий стрілець. Це не тільки гартує там їх і виховання, і саму навики стрільби, те, що потрібно всім нам мати, тому що війна за Україну триває. І хтось думає, що все вже позаду, ні, ще, на жаль, але боротьба попереду. Тому дуже приємно, що ми сьогодні молоді, серед студентів якраз такі цінності культивуємо. Тому обласна рада долучилася до цього, я безпосередньо вітаю всіх учасників і дякую за те, що вони згодилися, дякую всім, хто долучився до проведення цього турніру. Організатори турніру зазначили, наступного року хочуть зробити його всеукраїнським, щоб долучались команди не лише із Тернопільщини.